Дякую, Вадиме. 80-й день повномасштабної війни. Триває марафон «Єдині новини». Для вас працюють команди «Фактів СІТВ» та «Вікон СТБ». Вітаю вас. Випалюють села цілими вулицями. На Луганщині за минулу добу росіяни зруйнували понад півсотні будинків. Як повідомляє голова обласної військової адміністрації Сергій Гайдай, росіяни поставили собі нову мету – знищити усе навколо уже зруйнованої Попасної. У населених пунктах Гірської та Попаснянської громад щодня близько 50 приватних будинків стають непридатними до життя. Палають і багатоповерхівки, одразу 7 у Северодонецьку та одна в Рубіжному. У Лисичанську в результаті артобстрілу росіян зруйновано адмінбудівлю заводу гумових технічних виробів. І зведення щодо ситуації на фронті від Генштабу Збройних сил України. На Сході останню добу обстріли уздовж усієї лінії зіткнення. Ворог не відмовляється від ідеї встановити повний контроль над територіями Донеччини, Луганщини та Херсонщини. Серед цілей також сухопутний коридор між окупованим Кримом та Росією. Тож не припиняють гатити на сході країни. Останню добу гаряче було на Донецькому та Таврійському напрямках. Там ворог стріляв з мінометів, артилерії, реактивних систем залпового вогню та авіації. На Слов'янському напрямку гатили з артилерії, постраждали об'єкти інфраструктури. Українські військові відтісняють окупантів на Харківщині. На Ізюмському напрямку, що досі лишається найгарячішим, Збройні сили України перейшли в контрнаступ, повідомив голова Харківської ОВА. Олег Синігубов зазначив, обласний центр минулої доби ворог не обстрілював. Проте зосередив зусилля на українських позиціях у громадах області. Під обстрілами Чугуїв, Дергачі, Золочів, Лозова. Місцевих мешканців влада області закликає не поспішати повертатися до звільнених населених пунктів, бо це все ще небезпечно. Ворог, відступаючи, замінував фактично абсолютно все. Подвір'я, дитячі садочки, дитячі ліжка навіть, лісосмуги, узбіччя вдовж доріг. Тому триває робота щодо розмінування. Вона дуже кропітка і ретельна, і потребує певного часу. Влада просить людей стежити за офіційними повідомленнями і не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Нині в області відновлюють критичну інфраструктуру та доправляють гуманітарку до звільнених сіл. До окупованого Севастополя звозять убитих і поранених росіян з острова Зміїний. Про це повідомляє Головне управління української розвідки. Із 40 зв'язківців Збройних сил Росії, відряджених на острів Зміїний, живими повернулися 8, зазначають у ГУР. За даними української розвідки, у Севастопольському військовому шпиталі поранені переповнені хірургія та травматологія, тому російські окупанти змушують місцевих підприємців відправляти працівників на здачу крові. Оновлена статистика від Генштабу Збройних сил України щодо втрат ворога. За увесь час війни армія Росії уже втратила 27200 своїх солдатів. Наші військові ліквідували також 1218 танків, майже 3000 бойових броньованих машин, понад 5000 артилерійських систем, 195 реактивних систем залпового вогню, 88 засобів ППО, 200 літаків та 163 гелікоптери, 411 безпілотників, знищені понад 2000 одиниць автомобільної техніки, 95 крилатих ракет і потоплено 13 кораблів. І маємо нове відео з Азовсталі. Кадри опублікувала Держприкордонслужба. На них обличчя відважних прикордонників, які попри повне оточення і постійні авіа- та артудари, продовжують обороняти Маріуполь. Захисники показали, за яких важких умов облаштовують свій побут. Але навіть попри це не здаються і вірять у перемогу України. Чим будеш готувати сьогодні нас? Жаримо пишки, хлібні, сіль, вода, мука. У нас спиритул. Всі будуть довольні. Я думаю, переможемо. Слава Україні! Мама 4-річної Аліси благає повернути її доньку до табору полонених, що в окупованому Донецьку. Кілька днів тому під час евакуації з Маріуполя росіяни розлучили дитя з мамою. Жінку військового медика затримали на фільтрації, а дитину віддали фактично чужим людям, які вивезли дівчинку до Запоріжжя. Напередодні полонена зателефонувала своїй матері та попросила доправити маленьку Алісу до Донецька. Перед цим на камеру пропагандистів жінка встигла зробити кілька заяв, ймовірно, з примусу.
Історію цієї маленької дівчинки вже дізнався увесь світ. Чотирирічна Аліса сама їхала в евакуаційному бусі з Маріуполя до Запоріжжя, бо її маму, медичку військового шпиталю, бойовики затримали під час так званої фільтрації у Мангуші. Ми її забрали, і я не знаю, де вона. Днями в мережі з'явився ось цей запис. На ньому Вікторія Обідіна розповідає про те, як допомагала пораненим на Азовсталі. І твердить, що буцімто українські бійці не випускали медиків з підземелля. А потім, зрештою, вони таки потрапили до евакуаційної колони. Коли ми попали в безіменний нефільтраційний пункт, я поняла, що я його не пройду, так як я бувша воєнна. І Красний Крест сказав, ти можеш, ну, щоб дитину не забрали в дитячий дім. Ты можешь написать доверенность. Мы с ней были знакомы буквально вот 10 минут. Она написала на меня доверенность. Це маріупольчанка Валерія, що нині мешкає у Західній Україні. Саме цій дівчині мама Аліси перед своїм полоном написала довіреність на дочку та попросила приглянути за нею дорогою до Запоріжжя. Коли фільтрацію проходили, ми оказались в одній палатці. Віка зайшла, розстроєна, ми з нею почали говорити. Она скажет, что ее забирают в плен, а ребенка отправят в детдом. Я говорю, я ее довезу до Запорожжя. Маленька Аліса кілька день провела у Запоріжжі, та нині вона із родичами теж у Західній Україні. Напередодні її мама Вікторія уперше від часу потрапляння у полон дала про себе знати. Медичка зателефонувала своїй матері та ошелешила ту проханням. Мы разговаривали по видеосвязи. Она сказала, что все нормально, тут не переживай, кормят, все хорошо. Я хочу забрать Алису. Я говорю, хорошо, где ты находишься? Я не знаю, скорее всего, в Донецке. Бабуся Аліси певна, дочка перебуває під тиском окупантів, бо ті, очевидь, були спантеличені міжнародним розголосом та осудом їхнього варварського вчинку – розлучення маленької дитини із мамою. Постоянно смотрить за кадр, ну, за телефон. Я поняла, що хтось стоїть. Хоч вона і говорить, що в кімнаті нікого нет, але це неправда, тому що очі постоянно, ну, подымались, видать, хтось стояв. И сбоку было слышно тоже голос мужской. Она сказала, что тут очень хорошо, что она останется в Донецке. Прохання Вікторії вельми здивована і Валерія. Ну, для меня это очень странно. Как бы человек, она очень переживала. І чоловік говорить, що хоче вернути на окуповану територію. Пані Світлана сказала дочці, що не збирається віддавати Алісу. Онучка поки перебуватиме з нею. Ну, я сказала, що Алісу я не віддам, я її заберу в Польщу. Визволенням полоненої Вікторії Обідіної нині особисто займається віце-прем'єрка Ірина Верещук, про що вона заявила у телеефірі. Подібні випадки не поодинокі. Лише на Запоріжжі вже зафіксовані 36 фактів, коли окупанти розлучили дітей з батьками під час евакуації. Андрій Почтів, Артем Дежанков, програма «Вікна Марафон», єдині новини. Українські перемовники наразі ведуть переговори про евакуацію з Маріупольської Азовсталі 60 людей. Це важко поранені медики. Про це заявила віце-прем'єр Ірина Верещук у коментарі Суспільному. Вона додала, поки на більшу кількість людей для евакуації росіяни не погоджуються. Водночас раніше Ірина Верещук заявила, що тривають перемовини про обмін лише 38 важкопоранених військових на російських полонених. За словами віце-прем'єрки, на розбомбленому заводі перебувають кількасот поранених. Їх треба вивезти звідти насамперед. Країни групи Семи пообіцяли підтримувати Україну та посилювати ізоляцію Росії. Топ-дипломати впливових країн світу заявили, що будуть надавати Києву стільки зброї, скільки буде потрібно. Учасники зустрічі пообіцяли повну ізоляцію Російської Федерації і політичну, і економічну. У їхній спільній заяві йдеться про те, що ключем до посилення тиску на Кремль є відмова від купівлі російської нафти. Крім того, міністри закордонних справ вирішили боротися з російською дезінформацією, а також сприяти подоланню глобальної продовольчої кризи, яку спричинила російська агресія. Ми не повинні бути наївними. Це не випадкові побічні збитки. Це свідомо обраний інструмент у гібридній війні, яка ведеться зараз. Росія готує ґрунт для нових криз, щоб свідомо послабити міжнародну згуртованість проти російської війни.
За 80 днів війни Путін не змінив своєї позиції. Про це заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц, який напередодні мав телефонну розмову з російським президентом. За його словами, за час війни Росія не досягла жодних із своїх цілей. Україна захищається з великою майстерністю, а НАТО не відійшов, а фактично збільшив свої сили на східному фланзі Альянсу. Шольц переконаний, що поступово Путін має зрозуміти, що єдиний вихід із ситуації – домовитися з Україною. Канцлер Німеччини поки не знає, чи сприймає Путін західні аргументи про шкоду санкцій для його країни, але в будь-якому випадку Росія загнала себе в драматичну ситуацію. І президент має розуміти, що Росія не зможе отримувати вигоду від світового прогресу, доки не настане справжній мир. Є лише одна альтернатива, яка може спрацювати, і це, щоб зброя затихла, щоб російські війська відвели, а Росія доклала усіх зусиль для досягнення угоди з Україною. Але яка не була б примусом до миру, а домовленістю, яку підтримує Україна і вважатиме правильною. У Кремлі готується політичний переворот. Про це заявив очільник головного управління української розвідки в інтерв'ю британському каналу Sky News. Російський диктатор важкохворий, зазначив Кирило Буданов. За його словами, Путіна хочуть усунути від влади кремлівські поплічники. Це все призведе до зміни політичного керівництва Російської Федерації. Такі процеси вже запущені і вони вже рухаються в цьому напрямі. Він знаходиться в досить негарному психоемоційному та фізіологічному стані. Він дуже сильно хворий. У нього одночасно у нього кілька значних захворювань, одне з яких це є рак. Переломний момент у війні, зазначив Буданов, настане у серпні, а до кінця року завершиться більшість активних дій, заявив він, і наголосив, Україна відновить владу на всіх окупованих нині територіях, включно з Донбасом і Кримом. Індія несподівано заборонила експорт пшениці, хоча ще кілька днів тому планувала продати за кордон рекордну кількість зерна. Одна з причин – це те, що через спеку в країні врожай буде набагато нижчим. До того ж, у середині країни суттєво зросли ціни на харчі, особливо на зернові. До заборони Індія планувала експортувати 10 мільйонів тонн зерна. І нове рішення може ще більше підняти світові ціни на ринку зерна, який уже суттєво постраждав через війну Росії в Україні. До рекордного за 20 років рівня підскочила інфляція в Росії. Лише у квітні ціни зросли майже на 18%. Про це повідомляє Bloomberg. На думку аналітиків, причиною різкого здорожчання товарів стало порушення ланцюжків поставок та західні санкції. За версією агенції, нині федерації в найближчі місяці і далі стрімко зростатимуть. Наприклад, наприкінці року у грудні порівняно з 2021 очікується здорожчання ще на 23%. За прогнозами Bloomberg, нині економіка Росії рекордними темпами наближається до рівня кризових 90-х. Колишні офіціантки та люди з кримінальним минулим, яких російські окупанти призначили керувати на тимчасово окупованій Херсонщині, уже збираються втікати до Криму. Про це свідчать свіжі телефонні розмови, які перехопила Служба безпеки України. Колаборанти усвідомлюють, у регіоні скрутна гуманітарна ситуація і поліпшувати її окупанти не планують. Тож уже обмірковують, як накивати п'ятами. Вопроси з топливом не рішаються. Вопросы с лекарствами не решаются. Зарплатами с пенсиями не решаются. Уже начинают потихоньку русских ненавидеть из-за того, что это не показалось. Но только это, по сути, это между нами. Вот это если за май ничего не решается, конец мая, начало июня, мы с Каринкой на все лето в Крым где-то, она официантка, где-то там барменом или официантом. Ну, или вышибалы, как я раньше. Я с вами. В СБУ наголосили, курортний сезон колаборантам не світить, бо і Крим, і Херсонщина – це Україна. За державну зраду доведеться відповідати у суді. Арку Дружби народів декомунізували. Київрада ухвалила рішення перейменувати монумент на Арку Свободи українського народу. Крім того, міські обранці затвердили перелік з більш ніж 40 меморіалів та пам'ятників, які невдовзі приберуть з вулиць і будівель столиці, передадуть на зберігання у музей тоталітаризму. Планують перейменувати також і вулиці, назви яких пов'язані з країною-агресоркою. Для цього міські урядники залучили фахівців Інституту академії наук України та Інституту національної пам'яті. Рейтингове голосування щодо перейменувань столичних об'єктів Київрада продовжила до 19 червня. Проголосувати можна в застосунку «Київ цифровий».
Марафон триває. Наступний випуск новин за 15 хвилин.